Всім добрий день. Сьогодні розкажу про таку от штучку, як раніше його називали відсікач напруги, зараз його називають реле контролю напруги. Значить, для чого він потрібний? Потрібний він для того, щоб забезпечити нормальну роботу, скажімо так, не аварійну роботу вашої електромережі в хаті. Ну, тобто, наш електромережі такі, що напруга гуляє, скажімо, може бути в деяких населених пунктах напруга може падати нижче 180 вольт, а от, скажімо, в нас в місті вночі вона піднімається до 260 вольт. От коли нагрузка на мережі падає, в нас чомусь напруга піднімається так катастрофічно. Ну, це не дуже, звичайно, катастрофічно, але все одно для холодильника це не дуже добре. Скажем, який працює цілодобово, бо інші прилади у вас, в принципі, вночі виключені, хіба що ті, що телевізор чи там ще щось стоїть в дежурному режимі. Ну, для них це теж не дуже добре. В них там, звичайно, є захист до 240 вольт, від там, вроді, від 170 до 240 стоять ці блоки. Ну, 260, то так він трошечки його напрягає. Але не в тому суть. Суть в тому, що у нас бувають скачки напруги, і часом і 280, і 360. От, наприклад, під час грози бувають такі ситуації, або під час якихось аварійних ситуацій, там ремонт якийсь не буває таке, що в селах нахльост проводів, ну, коли під час грози чи там, ну, замикання і так далі. І тоді буває, що напруга скаче до 380 вольт. Звичайно, все в хаті погорить. Він теж згорить, правда, як буде 380 вольт, але він все одно збереже вашу проводку, ваші електроприлади. От. Значить, яким чином він працює? Секундочку. От ми його включаємо. От він такий має затримку на включення 5 секунд. І от він нас контролює рівень напруги в мережі. Як бачите, зараз у нас 225-226 вольт. От тут виставляється нижній поріг, коли би ви хотіли, щоб він вам відключав. Ну, по умолчанню він 180 вольт і, по-моєму, нижче не ставиться. От. Ну, можете поставити, скажімо, 200. Чи там 185, чи 190, ну без різниці. І верхній поріг 250 в нього стоїть. Ну, якщо вам то здається забагато, можете поставити менше, 240, там 230. Ну, мені 240 ставити нема змісту, бо в мене буває і в день 235 вольт в мережі і так далі. Так, ну от, оцими от двома кнопочками ми виставляємо поріг. Да. Ну, наприклад, от ми нажимаємо оцю кнопочку. Оце є верхній поріг, це є нижній поріг. І от він зараз стоїть 190. Це є час. Час, на який він відключається від нагрузки. От. Тобто, на який. Але все рівно він навіть після того, коли, ну, появиться, наприклад, напруга, ну от він виключив, тут було 200, скажімо, ну якась недопустима, скажімо, 100, 180, в мене там стоїть нижній поріг 190, і, скажімо, була просадка до 180, він виключив нагрузку, і поки напруга не війде от в цей режим 190-250, він до тих пір його не включить. От. Ну, це наш, так скажемо, трошки про нього розкажу. Наш прилад називається Рубіж. Ну, робить, вроді би, його, ну, ніби як Дніпропетровський, я не знаю точно. Тут ніде на коробці, бачите, ніяких, так скажемо, опознавательних, хто робить, де робить. Нічого нема. Но всередині є отака от інструкція.
Зараз глянемо, може на інструкції написано, хто його випускає. Ну, взагалі-то ні. Тільки перевірено і все. Хто випускає, не сказано. От. Ну, от схема його підключення. Є на 4 піни, тобто 4, але оцей четвертий, він все одно запаралелений. Тут просто зробили 3, ну, щоб він займав менше місця, 3 позиції, 2 позиції він займає в щитку. Оцей, що має 4 виходи, він займає 3 позиції в щитку. Ну, це так, типу, економічніше, щоб... Бо сам прибор, що трьох, що чотирьох, він одинаковий. Абсолютно одинаковий, просто тут отак ще паралельно. Тут бачите, ноль підключається в одну, а тут зроблено так паралельно, типу, щоб ніби як сюди вхід, сюди вихід. Але то так само запаралелений ноль. От. Ну от, що тут у нас пише по меню. Можна, як бачите, установки нижньої границі відсечки, установка времени повторного включення, верхньої границі. Отут єдине, що... Є в даному приладі це коректировка показання вольтметра. Ну, предположимо, що він вас неправильно показує. Ви, скажімо, поставили вольтметр і у вас в мережі 220, і він вам показує 230. Звичайно, він буде неправильно відключати. От. Ну, от в цьому приборі передбачена коректировка показання вольтметра. Так, що тут ще є? Установка гістерезиса. Ну, це ніби як перехід... Коли, от, скажімо, йде 170, да? Ну, от, ви поставили 190, да, нижній поріг, і, скажімо, стало 192. От тим установок гістерезиса ви можете йому настроїти так, щоб воно, скажімо, було не при 192 включало, а при 195, чи правильно, при 191. Ну, це таке. От. Далі. Установка времени відключення. По верхньому пределу. Ну, оце якраз на який період часу воно буде. Тобто, якийсь після того, як воно виключить навантаження, воно, скажімо, ви можете поставити час, через який він включить. Тобто він все одно не включить до тих пір, поки воно не війде в норму. Але предположимо, воно війшло в норму. І ви можете виставити ще, скажімо, щоб хвилинну затримку, щоб воно ще хвилину протримало, мало що вдруг буде ще один скачок. От, щоб не відразу включало, як тільки війде в норму, а щоб ще трошки почекало. Ну і так само установка нижнього. І от і все. Ну, функція швидкого старту і таке. Гарантійний срок 36 місяців. Ну, от. От такий от прилад. Ну, що єдине, що одне... Скажем так, да, він захищає вашу мережу від скачків напруги, але разом з тим він так само потребляє енергію. Так що будьте готові приблизно 1 Вт в годину. 24 Вт на добу. Це ви маєте, от порахуйте, що на місяць получається приблизно 10 днів, це 240, ну десь... До кіловата, скажімо так. Ну, скажімо, там 800 Вт. От. Ну, от 800 Вт приблизно він вам буде брати. Ну, але за рахунок кіловат зараз гривня 70, я думаю, гривня 70 вартує, ну, то, щоб захищати ваші прилади і проводку від всяких непередбачуваних ситуацій. То на рік 15 гривень, там, чи скільки получаєте, чи 20, то не так вже й багато. Ремонт холодильника, чи телевізора, чи покупка нового буде значно дорожче. Якщо ви живете в такому, ну, будинку, чи в такій місцевості, де у вас постійно йдуть якісь перепади напруги, хоча звідки ви то можете знати, але можете просто втикнути вольтметр розетку серед білого дня і подивитися, що у вас робиться, чи ввечері. От. То він вам трошечки, ну не трошечки, він захистить вашу техніку від отих скачків, від тих от перепадів. Він чітко спрацьовує. Сьогодні якось так вийшло, що напруга, як бачите, в нормі 225 вольт. Це буває дуже рідко в мене в будинку.
Обично днем 230-235 вольт, вночі може бути і 260. Ну, але от він, особливо він добрий під час якихось аварій, грози і так далі. Він, звичайно, від блискавки не спасає, але от коли йдуть скачки, різкі провали чи різкі сплески напруги, він вас збереже, вашу техніку, яка включена в мережу. Все, дякую за перегляд.